Кілька місяців тому в поле зору управління боротьби з організованою злочинністю попала група молодих осіб, спортсменів, які проживають в одному з райцентрів Буковини, які, у нас склалося принаймні таке враження, що десь своїми мізками, своїм розумом застряли в тяжких буремних 90-х, які організували систему вимагань з підприємців району, в основному з перевізників, які займаються перевезенням людей та передач за кордоном. Значить, нами було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і злочинна діяльність цієї групи була задокументована. Вчора відбулося затримання двох членів цієї організованої злочинної групи. Значить, на сьогоднішній день вони затримані, знаходяться під вартою. Завтра слідчі будуть звертатися до суду з поданням про обрання і міри запобіжного заходу у вигляді арешту. А затримали їх під час вимагання грошей в одного з підприємців району. І в момент отримання суми грошей в розмірі 4800 гривень їх було затримано з наявним. Гроші вилучені в них, також вилучена зброя, два пістолети, вилучені гроші. Вилучено знаряддя злочину. На сьогоднішній день їхні дії кваліфікуються слідчими за статтею 189 частиною 5 Кримінального кодексу. Це вимагання вчинене організованою злочинною групою. Відповідальність за такий злочин передбачено від 7 до 12 років з позбавлення волі. Я так скажу вам, що це більше 5 осіб. Більше 5 осіб. І нас взагалі дивує, як така група могла існувати в порівняно невеличкому районі. Ми зараз перевіряємо на причетність до злочинної діяльності цих осіб деяких державних службовців, тому що деякі моменти видаються дивними, наприклад, як вони так довго могли уникати, скажімо, відповідальності за свої вчинки. Скажу інше, що район був заляканий цими людьми, і дуже мало осіб йшли на контакт з нами. Але знайшлися сміливці, які дали покази, які вказали на цих осіб. І після затримання, от затримання відбулося буквально вчора, вночі, так, минулої ночі, а вже сьогодні у нас є нові заявники і нові потерпілі. На сьогоднішній день нам відомо про 6 таких вимагань. Значить, зловмисники застосовували зброю при вимаганні, як для погроз, так і в одному випадку здійснили постріл і поранили потерпілого. Ну, наразі ведеться слідство, і юридична оцінка їх діям буде надана в повному обсязі. Але ще раз наголошую, ну, молоді хлопці від 18 до 25 років, але от щось от таке незрозуміле, їхніми кумирами є там злочинні авторитети, вони дотримуються якихось незрозумілих ідей бандитського романтизму. Ну, таке враження, що хлопці застряли в 90-х. Під сидінням автомобіля, водія автомобіля знаходиться пістолет. Між сидіннями водія і пасажира грошові кошти. Так, грошові кошти номіналом по 100 гривень.